Привіт, мої любі глядачі! Вітаю вас на каналі і сьогодні пропоную вам приготувати дуже швидкий тортик-пломбір. Без випічки, без печива. Лише доступні інгредієнти. Виходить дуже смачно. Рецепт вдалий, готуйте і насолоджуйтесь. Зручну ємність просіюємо 300 грам борошна. Додаємо дрібку солі для балансу смаку. І я додаю 3 столові ложки цукру, це 60 грам. Також додаємо м'яке вершкове масло, 150 грам. Спочатку перемішую виделкою, щоб менше нагрівати тісто, а потім дуже швидко отак перетираємо ручками в таку неоднорідну дрібку. Однорідності досягати не потрібно. Пересипаємо всю крихту в сковорідку. Сковорідка суха, не прогріта. Бажано, щоб сковорідка була з товстим дном і широкого діаметру. Тобто у мене сковорідка з діаметром 26 см. І на середньому вогні, постійно помішуючи, нікуди не відходимо, обжарюємо крихту. Близько 10 хвилин знадобиться. Не лякайтесь, спочатку крихта буде йти такими комочками, волога, неоднорідна. Це нормально, але в процесі приготування, обсмаження, вона стане більш такою однорідною і сухенькою. Ось такого стану буде досить. Відразу пересипаємо із сковорідки в якусь іншу ємність, щоб в нас не пригоріла ця крихта, і даємо охолонути, а поки займемося кремом. Каструльку з товстим дном розбиваємо два яйця середнього розміру, неважливо якої температури. Можна використовувати відразу з холодильника. Додаємо цукор за смаком 120-150 грам. Я додаю 1 столову ложку з гіркою крохмалу. Крохмал можете використовувати будь-який, в крайньому випадку замініть на борошно в такій же кількості. Все це перемішуємо до однорідності. І додаємо 500 грам сметани. Жирні сметани за вашим смаком. Я використовую від 20%, вона не така кисла. Перемішуємо все це до однорідності і ставимо на середній вогонь. На середньому вогні, постійно помішуючи, дуже зручно це робити вінчиком, доводимо масу до кипіння і після закипання проварюємо ще 1 хвилину, щоб заварився крохмал. Виключаємо вогонь. Додаємо маленький шматочок вершкового масла, буквально 50 грам, і я додаю 1 чайну ложку ванільного цукру, якщо використовуєте ванілін, тоді дрібку. Перемішуємо до однорідності. Відразу, поки крем гарячий, збираємо тортик, не чекаємо, що він охолонув. 2 столові ложки з горкою крихти я відкладаю для посипки зверху тортика, а всю решту крихту візуально ділю на 4 рівні частини. Оптимальним розміром форми для цього тортика є 18-20 см діаметрів. У мене буде ось така у вигляді сердечка форма. Я низ застелила пергаментом і бока теж застелила пергаментом для зручності виймання. На низ відправляю четверту частину крихти. Рівномірно розподіляємо крихту і я зверху прямо ополонником наливаю 1 четверту крему. Як бачите, в мене крем досить рідким вийшов, на смак це ніяк не вплине, крем смачний. І після стабілізації в холодильнику тортик буде гарно держати форму. Але якщо бажаєте, щоб ваш крем був трішки густіший, додайте трішки більше крохмалу. І знову повторюємо крихта, крем. І так 4 шари крихти, 4 шари крему. Закінчуємо кремом. Беремо ту крихту, яку ми раніше відкладували, і зверху присипаємо тортик. Я ще також прикрашу миндальними пелюстками, вони в мене є в наявності. Якщо у вас є, також прикрасіть, буде ще смачніше. І все, наш тортик готовий. Накриваємо тортик харчовою плівкою або пакетиком і ставимо в холодильник приблизно на 5-6 годин або на цілу ніч, щоб тортик хорошо схватився, пропитався і гарно тримав форму. А тепер знімаємо форму, знімаємо пергамент, нарізаємо на шматочки і насолоджуємося. Тортик дуже вдалий, м'який. Якщо ви полюбляєте Наполеон, цей тортик вам також дуже сподобається. Готуйте і насолоджуйтесь. На сьогодні у мене все. Якщо відео вам сподобалось, не забувайте поставити лайк. Якщо ви ще не підписані на мій канал, підписуйтесь. Натискайте на дзвіночок, щоб ми один одного не втратили. І до нової зустрічі. Миру нам всім, любові і людяності. Пока-пока!